Через відсутність фінансування інгульська шахта, що у Кропивницькому, вийшла в простій. Наразі видобуток уранової руди на підприємстві припинено. Частина техніки вийшла з ладу, а на її ремонт і запчастини грошей нема. Голова профспілки гірників області говорить, якщо ситуацію не виправлять Міністерство енергетики, знову вийдуть на безстрокові протести. Керівництво державного підприємства «СхідГЗК» вже попередили про це. Спочатку, якщо року це обрати, 2022-го, то забезпечення не майже не було, його зовсім не було. Не було ні бурової сталі забезпечення, не було ні ремонту обладнання там дизельної техніки, бурових агрегатів, бурового обладнання. І дизельна техніка вже вичерпала свій моторесурс і немає можливості безпечно видобувати руду. Підприємство генерує збитки, тому що структурний підрозділ не працює, але ми використовуємо електроенергію. Ми відкачуємо ту саму воду, провітрюємо виробки, і робітники, які задіяні для того, щоб підтримувати ці виробки, щоб їх не затопили, спускаються в шахту, їм також платиться заробітна плата.